Близько 30 тисяч бджіл обліпили будівлю на Таймс-сквер у Нью-Йорку. На місце викликали бджолярів, щоб ті забрали комах. Пасічники заспокоїли людей, на відміну від ос або шершнів. Медоносні бджоли не нападають на людей, тому лякатися нема чого. Комах зібрали за допомогою вакуумного пристрою, а потім помістили до вуликів в одному з парків міста.